Вітаю! У лютому цього року між забудовником групою компанії «100град» та громадськістю Рівного виник конфлікт довкола будівництва 12-поверхового житлового будинку на вулиці Толстого, 10. Забудовник підготував необхідну документацію та впевнений, що все робив у правовому полі. У свою чергу громадськість збурило, як може біля пам'ятки національного значення з'явитися багатоповерхівка. Державна архітектурна будівельна інспекція не виявила порушень і зареєструвала декларацію про початок будівельних робіт. Натомість Міністерство культури призупинило дію власного дозволу і погодження. 31 березня сесія міської ради прийняла рішення про проведення громадських слухань. Сьогодні ми проаналізуємо останні новини стосовно будівництва та спробуємо пошукати компроміс разом із Миколою Сміховським, юристом групи компанії «100град», Андрієм Григорчуком, керівником проєктної групи, і Олександром Карачанським, заступником директора департаменту з питань будівництва та архітектури РОДА, а також головним архітектором області. Також ви почуєте коментарі різних чиновників та фахівців. Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо маєте запитання до гостей, телефонуйте за номером 2300016. Ще раз вітаю всіх. Отже, пане Микола, буде спочатку запитання до вас. Будемо починати з кінця. Скажіть, будь ласка, з точки зору юриста, що означають листи про призупинення, листи Міністерства культури про призупинення їх же дозволів і про призупинення погодження? Так, там два було листи, і вони, по-моєму, їх розіслали у 5 відомств. Міська рада, вам як забудовнику, ну і там ще різним громадським організаціям. От мені цікаво, що це означає? Чи можете ви як забудовник їх проігнорувати чи ні? Ну, спершу хочемо сказати, що на даний час Товариство з обмеженою відповідальністю «Українська промислова інвестиційна група» такого листа не отримала. Це, знову ж таки, питання про яким чином міністерство приймає рішення чи не приймає рішення. На даний час ми не маємо офіційного отримання даного листа. Ми не маємо ні зупинення, ні цього. У нас є оригінал погодження, у нас є оригінал погодженого проєкту. Інших листів ми маємо їх в вигляді копій, які ви надали на, відповідно, на засіданні робочої комісії. Тому говорить про те, що це є. Є такі лист чи немає, ми можемо тільки тоді, коли ми отримаємо оригінальний документ із підписом і печаткою. Знаєте, на, що? На свою адресу. Тоді можна буде давати оцінку. Ми не даємо оцінку документам, які розміщені в інтернеті. Ми не даємо оцінку документам, які знаходяться в копіях. Ми даємо оцінку правовим документам, які видані за належною формою і мають відповідні реквізити підписи, печатки, видані уповноваженою особою. Що стосується листа, лист це не є рішенням чи не рішенням. В листі, враховуючи те, що був штучно створений резонанс негативного спрямування щодо будівництва, взагалі стало питання в тінь, чому саме цей резонанс виник. Взагалі не зрозуміло, що не подобається частині громадськості, тому що всі позиції абсолютно різні, і жодна з цих позицій не є матеріальною чи визначеною в правовому полі. Тому що ми не почули жодних якихось конкретних зауважень. Коли стало питання, перше була, скажімо так, зустріч наша із громадськістю на нашій території, коли незаконно проникли на закриту територію, от певні особи. От потім підійшла туди ще й громадськість, і журналісти. Хто був зачинщик цього питання, визначимо пізніше. Але це було перше питання, коли виникла взагалі, скажімо так, спірна ситуація із громадською. На той час, це було 17 лютого, 10 лютого ми вже подали до Міністерства культури повний комплект документів для узгодження. Пане Микола, я з вашого дозволу переб'ю вас, знаєте чому? Тому що ми до цього будемо вертатися, просто з вашого дозволу хотів би попросити для того, щоб нам вмикнули коментар начальника управління охоронної спадщини, нерухомої охоронної спадщини з Києва, власне, підпис, ну, власне, який готував ці документи, а потім підпис є на цих документах першого міністра Ліхового. Отже, давайте послухаємо те, що він каже. Телефоном була така можливість записати його голос. Отже, прошу, вмикніть, будь ласка, коментар пана Дігтяря. Станом на сьогодні, маючи генеральний план, місто Рівно не має історико-архітектурного опорного плану. Не визначені межі території історичних ареалів та не визначені режими використання цих територій. Тому було прийнято рішення, таке, яке було прийнято рішення стосовно проєктної документації, оскільки обмежень по будівництву в даному
на даній ділянці відсутні. Враховуючи те, що громадськість міста сприйняла зазначене будівництво, так скажемо, абсолютно адекватно, тобто вважається, що буде там завдано шкоді пам'ятці, приймаючи до уваги це, Міністерство культури призупинило і пропонує все-таки розглянути зазначене питання, тобто проєкт, на спільному засіданні, скажімо так, органу охорони культурної спадщини області, архітектури, громадськості, і в тому числі приїде представник Міністерства культури. Вислухаємо всі сторони за і проти. Я сподіваюся, що буде знайдено якесь оптимальне рішення. Після цього ми повернемось до питання щодо погодження проєкту та відновлення проведення будівельних земляних робіт. Ну, тобто, дивно, так? От я бачу, тримаю документ, знову ж таки, Міністерство культури України, адресований Рівненській обласній організації Національної спілки краєзнавців України, от вони призупиняють дію. Щойно ми чули коментар пана Дігтяря, от він говорив про те, але третій абзац, от він пише про те, що не вбачає належних правових підстав для скасування погодження проєктної документації. Тобто призупиняють дію листа, але не скасовують погодження з одної сторони, але з іншої сторони вважають, що все ж таки треба провести громадські слухання, і вони навіть готові, це вже я так ще раз хочу наголосити, приїхати сюди і взяти участь у цих громадських слуханнях. Проте, як це буде відбуватися, чесно кажучи, що я не уявляю. От скажіть, ви як забудовник, як представник забудовника, як ви взагалі ставитесь до ідеї самих громадських слухань? Ну, по-перше, це що рішення Міністерства культури України щодо призупинення дії погодження, що рішення місцевої ради про проведення громадського обговорення, це є політичне рішення. Це не рішення, яке ґрунтується на законі чи на праві. От, тому що немає такої процедури призупинення погодження документації, якщо документація погоджена відповідності до документів наданих, до стандартів, до положень, до вимог, то це за основу беруться не політичні думки, не думка громадськості чи інше, а беруться вихідні дані, які є точними, технічними, які відповідають, визначаються у метрах, сантиметрах, у рівнях, градусах і інше. Тобто беруться вихідні дані, які можна перевірити спеціалісту. Коли йде мова про думку громадськості, це вже питання політики, власне. Враховують думку громадськості, тому що громадськість не являється в нас невеликою, громада міста достатньо значна і з повним розшаруванням по думках і поглядах. Комусь музей подобається, комусь, можливо, не подобається сам музей. Хтось хоче побудувати там маленьку хатку, хтось говорив сквер, хтось погоджується, щоб можна будувати і більше, тому що Європа, і Америка, і Азія всі будують і висотні будинки рядом із старовинними, і від цього не втрачає загальний вигляд. Тобто це не є чим-то самим по собі спірним моментом, будувати чи не будувати, і який почекайте, будинок. Але ж є, наприклад, процедура громадських слухань при затвердженні генерального планів міста. Є спеціально розроблена процедура. Без питань. Якщо ми дотримуємося, просто ми або приймаємо політичне рішення, або ми діємо по межах закону. Ні, це не політичне. Я говорю, що є... Я завершу. Що я маю на увазі? У нас є Конституція України, яка в статті 19 передбачає, що кожен орган державної влади місцевого самоврядування має діяти у відповідності до закону і в спосіб і порядок, передбачений законом. Таким органом є в тому числі орган місцевого самоврядування, який має право приймати рішення у відповідності до закону. Знову ж таки, на підставі статті 13 закону про місцеве самоврядування визначено, що таке громадське слухання. І з яких питань? Взагалі-то це звіт чиновників, депутатів і мера, заступників, мера, секретаря, якщо вже читати буквально зміст 13 статті закону про місцеве самоврядування. Якщо взяти до уваги 21 статтю статуту громади міста Рівного, аналогічна ситуація, де визначається, яким чином має звітуватись міський голова, депутати і інші. Це іде громадське слухання, це заслуховування чиновників. Якщо йде питання обговорення якихось проєктів, які є важливі для міста, то тоді враховується думка громадськості, як такі їхні пропозиції інші, тоді приймається якесь політичне рішення або юридичне рішення. Тому що якщо брати юридичне, воно має ґрунтуватись на закон. Телефон. І, до речі, думку мера міста ми також почуємо буквально недовзі. Алло, доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Мене звати Надія Іванна, місто Рівне. Дуже приємно. Ваше запитання?
Я хочу звернутися не до чиновників, які у вас за столом, і з якими ви ведете бесіду, а вони з народом нашим цієї області. Я хочу звернутися безпосередньо до власника Стограду, до торгуна Юрія, і поставити йому конкретне запитання. Дитино, Юрію, схаменися, ти не бідна людина, ти товчешся по пам'яті. Почекайте, є у вас конкретне якесь запитання? Тут століттями, тут історія, як можна так не призупинитися. Я хочу звернутися до Хомка Володимира, який веде сесію, йому, мабуть, теж надоїдає дивитися на тих людей, які приходять з лозунгами. Прошу всіх, і тих чиновників, що за столом сидять, зверніть увагу на це, бо це великий гріх – товктися по людській пам'яті. Дякуємо за коментар. От давайте зараз і доречно, до речі, і так як і Юрія Торгунами коментар стосовно цієї, ну не зовсім стосовно цієї ситуації, але прийнятих рішень у 2007-2008 році ми обов'язково почуємо дещо пізніше. А зараз давайте послухаємо коментар безпосередньо мера міста Володимира Хомка. Прошу. Я не прихильник там 12-поверхового будинку, але і казав на сесії, і казав громадськості, і кажу вам зараз, що єдиним органом, який може сказати, що воно незаконно, це є ДАБІ. Ніякий інший орган цього зробити не може. Більше того, законодавством передбачено проведення громадських слухань, але проведення на тому етапі, коли воно повинно було по законодавству бути, тоді б ті громадські слухання мало б юридичну силу. Наразі це буде лише дорадчий голос. Тобто це буде висловлення громадськості своєї думки, не більше. Це він підтвердить любий юрист. Якщо громадськість прийме рішення, ми щось заборонимо, я майже не сумніваюся, що за мною буде судитися. Більше того, якщо ми знайдемо десь порушення, то буде відповідати той, хто це порушення зробив. Це абсолютно очевидно. І генеральний план коригувався, і ця земельна ділянка видавалась до мого обрання. Тому, як мінімум, це не мій городкамінь. Більше того, я скажу, всі земельні скандали, подивіться по року видачі землі. Всі земельні скандали в місті Рівному були до 2008 року. Це закладена ця бомба. Як воно буде, не знаю. Побачимо, якийсь консенсус, можливо, буде знайдений. У крайньому разі знає і забудовник, і громадськість готова до якихось переговорів. Навмисне не втручаюсь, бо на яку сторону не стану, зразу з другого боку лунають звинувачення, що став на чийсь бік. Буквально 10 секунд, пане Микола, чи розглядали ви от теоретично можливість будь-яких взагалі переговорів? Ну, от якщо залишити там юридичну якби складову цього всього конфлікту, взагалі чи побутувала така думка? Ну, переговори можливі тоді, коли є дві сторони, які можуть про щось розмовляти. Якщо ми бачимо якийсь конструктив, ми готові до переговорів. Якщо йде питання про те, щоб зробити якийсь інший фасад для фонової забудови, щоб це краще сприймалось, ми готові, ми пропонували. Давайте включимо всіх архітекторів до складу групи, зробимо. Якщо стоїть питання про ремонт безпосередньо самого музею, як пам'ятки для того, щоб вона зберігалась, а не виступала тільки предметом для спору, ми також готові фінансувати. Ми запропонували, давайте створимо благодійний фонд. Ми не будемо тому управляти, не будемо цим. Ми тільки проспонсоруємо це питання, давайте разом відновимо пам'ятку. Зворотної відповіді немає. Переговори є тоді, коли є зворотна відповідь. Ми чуємо тільки критику. Щоб не вимагають документи, ми даємо документи. Не такі документи. Дайте висновок експерта. Даємо висновок експерта. Не такі експерти. Не такі органи. Не така інспекція. Не таке міністерство. Тобто ми готові до любих компромісів, які відповідають законодавству, які не будуть, звичайно, на збиток безпосередньо підприємства. Але ми зрозуміємо, ми також є частина громади міста. Не потрібно узурпувати право називатися громадськістю і представляти інтереси всього міста. Дякую. Будемо тепер підключати до розмови вас, пане Андрію. Ви є керівником проєктної групи, яка розробляла 12-поверхівку, ну, цю новобудову. Скажіть, будь ласка, чи не вбачаєте ви проблеми у тому, що проєкт даний закладений за третьою категорією складності? Ну, глядачам можна це пояснити, напевне, так, що згідно закону про містобудування, якщо новобудова знаходиться в охоронній зоні або зоні регулювання забудови пам'ятки, то вона автоматично відноситься до п'ятої зони складності. Це, відповідно, зміняє весь підхід, це, відповідно, потребує іншого проєктування, іншої безпеки і так далі, і так далі, і так далі. Інших технічних норм, грубо кажучи. Це я так на свій гуманітарний розсуд дозволив собі пояснити. Так от, скажіть, будь ласка, даний проєкт, він закладається
за третьою зоною, за третьою категорією. Чи є в цьому помилка чи ні? Ну, хочу вас трошки перефразувати. В залежності від того, яка категорія складності об'єкта буде, от надійність об'єкта, що за другою, що за першою категорією, що за третьою, четвертою, п'ятою, не буде змінюватися. Надійність об'єкта буде завжди 100%. Тобто не буде допускатися ніяке руйнування цього об'єкта, буде забезпечитися його максимальна експлуатаційна придатність завжди. Згідно виконаних нами розрахунків, ось об'єкт все ж таки відноситься до третьої категорії складності. Так, те, що він може знаходитися в зонах регулювання забудови, в зоні регулювання, хочу наголосити, забудови, ніяким чином не відносить цей об'єкт до п'ятої категорії складності. В нормах проєктування це ДСТУ по визначенню класу відповідальності та класу наслідків. Ось тому що окрім категорії складності є ще клас наслідків СС1, СС2, СС3. Mm-hmm. Ось даний об'єкт, ну, взагалі, будь-який об'єкт не може бути віднесений до 5-4 категорії складності тільки через те, що він знаходиться в зоні регулювання забудови. Він може бути віднесений до 4-5 категорії складності, якщо він своїми діями, цей об'єкт, може призвести до втрати пам'ятки національного значення. Навіть якщо втрата пам'ятки місцевого значення, то вже віднесення об'єктів іде до четвертої категорії складності. Якщо втрата пам'ятки національного значення, це вже буде п'ята категорія складності. Ось всі приклади розрахунків, всі методичні розробки, які доступні. Ось, ну, на сьогоднішній день самий останній документ, це є ось такий методичний посібник. Ось з визначення категорії складності. Він вийшов в 2015 році, в грудні місяці, дуже свіжий посібник. Ось тут асоціації будівель, експертів будівельної галузі, гільдія проєктувальників, гільдія інженерів технічного нагляду приймала участь у його розробці і затвердженні. Ось є тут приклади розрахунку. І є об'єкти, які в даних прикладах, які знаходяться на території Києво-Печерської лаври. І вони, згідно цих розрахунків, відносені до другої, третьої категорії складності. Розумієте? Якби наш об'єкт знаходився, скажімо, перед краєзнавчим музеєм і дійсно змінював би візуальне сприйняття або з боку, або був на відстані менше, ніж дві висоти або ширини будинку краєзнавчого музею, самої будівлі, хочу наголосити, краєзнавчого музею, яка є об'єктом охорони культурної спадщини, однозначно наша будівля відносилась до п'ятої категорії складності. Скажіть, будь ласка, таке підприємство, як «Укрдержбудекспертиза», вам попередньо дала свою… У Волинській області, хочу наголосити. В Волинській області, так, немає заперечень. Але попередньо надала висновки, буквально там, я не пам'ятаю, 12.03, так, 12.03 звернулися відповідне товариство, забудовник, і надали оцінку, ну, точніше, підтвердили про те, що дійсно так, це будівництво третьої складності. Однак 1.04 це ж директор філії «Укрдержбудекспертиза» у Волинській області відкликає експертну, цитую, відкликає експертну оцінку до отримання результатів громадських обговорень реалізації вищевказаного проєкту та вирішення Міністерством культури. Тобто, я так розумію, вони, отримавши рішення, ну, точніше, дізнавшись, напевне, про рішення Міністерства культури, вони вже відкликають свою експертну оцінку. Але я більше скажу, справа в тому, що вдалося зв'язатися з директором цієї філії, він чомусь від коментарів відмовився. От якось так дивно. Сказав тільки звертатися з письмовим запитом. Можу просто прокоментувати, ну, скажімо так, їхню відмову. Так? Тому що ми працювали з цією експертизою, я їздив до них, надавав їм пояснення по експертизі як головний інженер проєкту і як людина, яка виконувала сам розрахунок категорії складності даного об'єкта. А ось в їхньому висновку там чітко прописано 5 параметрів, по яких визначалися категорії складності, і всі 5 параметрів вони відносилися до третьої категорії складності. Зокрема, і вплив проєктуємого об'єкта на об'єкт культурної спадщини національного значення. Розумієте? Це іншими словами, це, знаєте, як в школі. Учень виконав задачу, так? В нього зійшлося з відповіддю задача. Тоді він сів, подумав, ідучи такий, каже, а я хочу відкликати свою задачу. Я рахую, що, можливо, вона неправильна.
Розумієте? Хоча вона вірна. Ну, тут я коментаря от єдине, що можу надати. Тому я не можу вам сказати. Ну, я просто пам'ятаю, що уважно читав от, закон про містобудування і про визначення цих категорійностей. І там от чомусь так от, окремо взята от графа, де чітко вказано, що якщо в охоронній зоні автоматично це має бути п'ята категорія. Немає. Ну, немає. Давайте поцікавимося Олександра Григоровича. Він все-таки спеціаліст даного, ну, можливо, не з даного питання, але разом з тим архітектор, може він має якусь свою думку і свою позицію щодо цього. Чи може будуватися в охоронній зоні пам'ятки національного значення об'єкт і бути, відноситись до третьої категорії складності? Ну, я би на місці проєктанта не був би таким оптимістичним в цьому питанні, тому що не можна сказати, що немає зовсім ніякого впливу на об'єкт культурної спадщини. Навіть по тим матеріалам, які розміщені в інтернеті фірмою-замовником, видно, що об'єкт з найближчої точки до музею він проглядується. А цього не може бути. Тому що є неписані правила проєктування у архітекторів, так, у тих, хто займається охороною культурної спадщини, що об'єкт, який розміщується в зонах охорони культурної спадщини, не має бути вище від карнизу того об'єкту, який охороняється. Це неписане правило, яке повинен проєктант знати. В даному випадку ми бачимо 12-поверхову будівлю, яка значно перевищує 12 метрів тих, які є сьогодні в музеї. І візуалізація тих матеріалів, які теж вивішені в інтернеті, з якими я знайомився, я бачу, що єдина точка, яка показана там на перерізах, так, це найближча точка в 60 метрах від музею, але є ще 180 метрів, 120, які закріплені в проєкті зони охорони цього об'єкту, які теж повинні бути враховані. Якщо подивитися із дальніх точок, так, от 180 метрів, то ця будівля значно вище перевищує музей і створює зовсім інше середовище історичне, яке не може бути таким, тому що основна задача цих зон охорони – це збереження традиційного середовища забудови. Ми не маємо права втручатися в нього. Отут я знову ж таки просив би взяти невеличкий тайм-аут стосовно режиму використання зон та часткова категорійність. Давайте послухаємо коментар Якова Дігтяря, знову начальник охорони культурної спадщини при Міністерстві культури України. Просимо коментар. Режим використання повинен був визначати та людина або наполягати на тому, щоб було визначено той орган, який приймав, затверджував зазначені зони. В даному випадку в 77-му році охоронні зони прийняли, але про режим використання ніхто навіть не подумав. А зараз це є проблема. Ми, якщо скажімо так, безпідставно не погоджуємо проєкт або вимагаємо того, чого немає, тобто в даному документі, то власник чи забудовник має право звернутися до суду, і відповідно суд ми програємо. Якби були прописані режими використання території, і там було написано, що на зазначеній земельній ділянці можливо будівництво не вище там 23 метрів або 18 метрів, тоді ми могли би говорити, так, ми помилилися, ми там написали, що можна будувати 27 метрів, а насправді можна будувати лише 18 метрів. Тому ми скасовуємо і повертаємо на перегляд даного питання. В даному випадку ми не можемо сказати, що є порушення, тому що немає обмеження ні в масштабі будівництва, ні в поверховості будівництва. Даний об'єкт будується в зоні регулювання забудови пам'ятки національного значення, і, ймовірно, це має бути взяте до уваги при визначенні категорійності даного об'єкта.
Ну, тобто так акуратно він сказав і визначив, що ймовірно має бути визначено і взято до уваги, ну, тобто при плануванні. Але от хотів би до вас, Олександр Григорович, звернутися от з цим роз'ясненням стосовно режиму використання зони. Тобто з однієї сторони у 87-му, ну там Яків Якович дещо помилився, він сказав 77-й рік, але в 87-му році був затверджений план, план-додаток до національної пам'ятки, де було визначено охоронні зони, і, зокрема, оцю зону регулювання, де знаходиться територія Толстого 10. Але він говорить про те, що мусять бути вказані режими використання зони. Що це означає? І коли взагалі появився цей термін? Це щось нове чи як? Ну, якщо повернутися до 80-х років, то такого терміну режим забудови режим використання зони. Режим використання забудови. Він не фігурував так, як сьогодні ми його читаємо. Так? Розроблявся проєкт охоронних зон, і на той час було законодавство, при якому будь-яке будівництво погоджувалося з відповідними інстанціями, в тому числі з головними архітекторами адміністративно-територіальних одиниць, з органами охоронної культурної спадщини. І фактично ці посадовці мали право визначати на свій розсуд, маючи відповідні повноваження, може така будівля там розміщуватися чи не може. Термін взагалі регулювання забудови, він з'явився не так давно, починаючи, очевидно, із правил забудови, які були в Рівному прийняті в 2006 році. І після 2011 року це такий режим вже встановлюється в зонінгах, в планах зонування території. І там конкретно дійсно прописуються висоти, інші вимоги до таких об'єктів. Тому, якщо ми повертаємося до 80-х років, то, звичайно, що в той час не могло бути такого режиму використання. Зараз ми повернемося до цього запитання. Є у нас дзвіночок. Алло, доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Віталій, Рівне. Дуже приємно. Ваше запитання, Віталію. Хотів би задати питання слідуюче. Ця забудова, вона, звісно, порушить архітектурну нашу пам'ятку. Це єдина, яка залишилася, по-моєму, вже в місті нашому Рівні. Вона, здається, була в 1836 році збудована як гімназія. Ось. А питання слідуюче. Чому порушуються правила забудови міста Рівного, прийняті в 2010 році? Де в такій зоні, охоронній зоні пам'ятки, висота обмежується 18 метрами. Чому це саме? Це прийняли депутати, це є таке. Я бачив такий документ, от він дійсно існує, ніхто його не відміняв. Почекайте, а який документ ви маєте на увазі? Правила забудови міста Рівного, прийняті в 2010 році. Це те, що ми з вами говорили минулого разу. Сьогодні чинне в нас є... План зонування території міста. Дякую вам за запитання. Так званий зонінг. І там дійсно визначені зони регулювання забудови першої і другої категорії. Перша категорія – це висота будівель не вище 12 метрів, а друга категорія – не вище 18. Якщо виходити з того, що міністерство підтверджує, що це зона регулювання, то чи перша, чи друга зона регулювання забудови має до цього об'єкту бути застосована. Хоча, як кажуть в генплані, ця зона не віднесена, але Міністерство культури своїм листом на ваше звернення, і копія в мене теж є, як і у вас, цей лист підтверджує, що це зона регулювання забудови. Ні, але питання було в іншому. Пам'ятаєте, от ми минулого разу говорили про те, що були розроблені спеціальні правила забудови, по-моєму, якось центральної частини, і вони десь розроблені були у 2009-2010 році, а потім їх скасували, так? І ви говорили про те, що було прийнято... Це трошки інший документ. Ви маєте на увазі проєкт зон охорони пам'яток культурної спадщини центральної частини, який ліг в основу генерального плану, але який не був затверджений ні Держбудом, ні погоджений Мінкультури, але він ліг в основу і, відповідно, він так само став основою для правил забудови міста Рівного, де були визначені регламенти, скажімо, забудови. Центральна частина в тому числі. Я так думаю, ви говорите про 2002 рік, той план. 2006 рік, якщо правила забудови. А якщо проєкт зон охорони пам'яток культурної спадщини, то це 2002 рік, і цей документ сьогодні вивішений на сайті міської ради, хоча він ніким не затверджений. Тобто є сумніви щодо його легітимності, чинності.
До речі, на цьому плані, от той, та діляночка Толстого 10, вона не значиться, як в охоронній зоні, чи то зони регулювання забудови, чи взагалі до пам'ятки, так? Так. От... По цьому документу вона не значиться. Я просто хотів би, можливо, ще до передісторії цього питання, тому що це не перший раз є спроба забудувати цю земельну ділянку. Більше 30 років, як, скажімо, було декілька спроб таких. Ну, ви всі пам'ятаєте і будівництво гаражів для обкома в кінці 80-х роках. Тоді було змінено охоронну зону якраз цієї пам'ятки, вона була зменшена. Так? І замість тої частини, яка належала до зони охоронної зони, зробили зону регулювання забудови для того, щоб дати можливість побудувати там ці гаражі. Але все-таки здоровий глузд, як кажуть, взяв гору і вирішили не будувати там цей об'єкт. Давайте про другий момент. Це ви, напевно, будете вже про 2007-2008 говорити. Дещо пізніше поговоримо, бо є дзвінок, по-перше, і багато ще інформації. А, немає вже дзвіночка, мені підказують. Скажіть, будь ласка, Можна запитання до пана архітектора? Скажіть, будь ласка, коли було на охоронюваній зоні, яка, можливо, чимось визначена була як зона регульованої забудови, тому що ми не маємо рішення, коли було побудовано будівлю Дніпромісто? Візуальне сприйняття з вулиці 16 липня на той час комуністичної пам'ятки архітектури змінилось чи не змінилось? Це було вже після 87-го року будівництва. Ну, щодо Дніпромісто, то це питання узгоджувалося неодноразово і в Держбуді, і в Мінкультури. Тобто ви ж бачите, яка сама будівля, вона не є суцільна стіна, вона зроблена різноповерхово. Так? Це для того, щоб було візуальне сприйняття перехідне від об'єкту. Це один із прийомів архітектури. По-друге, цей об'єкт розміщений не на центральній осі самої пам'ятки. Так? Він трошки збоку. І якщо подивитися на сам об'єкт і ті точки, які зберігаються візуально, то він трошки збоку є. Добре, я не як спеціаліст у точці, як в сфері архітектури, а просто як житель міста Рівного. Я бачу із 16 липня вулиці будівлю Дніпромісто сіру, темну, масивну, яка закриває весь вигляд пам'ятки. Я бачу із вулиці від Лебединки точно так же, з лівої сторони масивну сіру споруду. Про яке візуальне сприйняття погодження можна говорити? Де? Ми бачимо клинтово стежевидових точок. Я не підтримую це будівництво, так? Я не кажу, що воно дуже грамотно і дуже правильно зроблено. Це на той час було прийнято рішення, як кажуть, можливе, те, яке можливо було на той час. Якщо ми зараз будемо орієнтуватися на ту забудову і ще поставимо ще вищий об'єкт, то ми втратимо взагалі цей об'єкт, як об'єкт культурної спадщини, ви розумієте? Тоді не буде предмету охорони. Там ще просто у тому плані, я хотів би також додати, зазначені видові точки, так звані. Так, так? Закріплені видові точки, які повинні бути... Я б хотів би вас запитати. Якщо можна ще одне щодо видових точок, буквально одне запитання, тому що це безпосередньо пан Карачанський до цього причетний, і він найбільше, напевно, володіє інформацією. Паспорт об'єкта культурної спадщини. В ньому йде зазначено в 19 пункті. До паспорта додаються графічні матеріали та фотофіксація. І генеральний план з позначенням зон охорони. На сьогодні в стадії розробки. Прочерк. Далі. Додані поверхові плани, креслення, розрізи, фото загального вигляду, фото деталей, фото інтер'єру, фото території пам'ятки. І підписаний Мельником, начальник управління культури, туризму Рівненської облдержадміністрації. І безпосередньо вам, як заступником директором, головним архітектором, керівником органу охорони культурної спадщини, на жаль, не підписано. В даному документі зазначено, що плану генерального із визначенням меж зон немає, він в стадії розробки. Скажіть, будь ласка, чим, власне, затверджена та зона, на яку ви посилаєтесь? Яке є рішення, яким документом затверджено? Тому що ми бачимо документ, який періодично виникає, але цього документу немає ні в управлінні містобудування архітектури, його немає на сайті Рівненської міськради, він появляється тільки, коли виникають спірні моменти. Ну, дивіться, але ж... Ну, ми про це вже документ неодноразово говорили на наших зустрічах. Зони охорони, ну, в мене тут тільки є копія, які затверджені цей документ ще Держбудом України, такий був міністр Ліховий у 87-му році.
Цей документ зберігається оригіналу розробника «Укрзахід проєкт реставрації». Цей документ є у нас, є в управлінні культури і є, до речі, і в управлінні містобудування та архітектури міськвиконкому, тому що ці так справа документи в тому, що передавали. На цьому документі не зазначено, що це є плани з межі охорони зон. Ну, але дивіться, ньому комп'ютерним методом зверху зазначено, будь ласка, завірена копія, зверху комп'ютерним методом по тексту зазначено, що це є пам'ятка архітектури, охоронна зона. А на самому тексті затверджено немає. Звідки цей документ, який наявляється додатком до паспорту, взявся? Ну чому ж не являється? Дивіться, от у мене є копія. Читаємо додатки. Буквальному змісті читаємо додатки. Я вам зараз сьогодні цього документу. Чи ви на нього ваші постановки питання? Він, кожен документ має бути належним чином затверджений. Дивіться, якщо я просто... зони встановлюють ну, режим, буде дивіться, судовий розгляд, то буде затверджений. Ви не переживайте. Дивіться, пан Дігтяр у березні місяці, я вам також того листа показував, він говорив про те, що цей графічний додаток, про який ви зараз говорите, він є легітимним. І більше того, в лютому ви так само бачили певний документ, знову ж таки, з підписом першого заступника, де вони говорили, ну так, да, лист, не рішення, нічого. Ми говоримо про легітимність, коли це називається але наказ, вони говорили, що рішення про затвердження документу. Тоді це є рішення державного органу. На той час точно так же, і в цьому були відповідні рішення. Затверджувалася науково-практична чи інша документація. З 87-го року сильно законодавство не змінилося в галузі охорони пам'яток, тому не потрібно вказувати, що тоді не було. Точно також були накази, постанови, розпорядження. Тому що кожен орган центральної влади виносить свої документи. Відповідно, Кабмін – постанови, розпорядження, рішення. Так само міністерство – накази, розпорядження. Відповідно, має бути не план сам по собі, який гуляє без не додатком до якоїсь документації, а має бути або це комплект науково-практичної і проєктної документації по розробці чогось, зон, ареалів історичних чи інших, як складова частина, і рішення про затвердження цієї документації. Ну, але Дігтяр визнав про існування того плану. Оксій, ми не можемо ваші слова. Можна прокоментувати той лист. Є документ, власне. Я хочу надати коментар по тому листу. Так? Там вказано, що за облікову документацію 87-го року об'єкт знаходиться в зоні регулювання забудови. Частково в охороні і частково в зоні регулювання забудови. Земельна ділянка частково в охоронній зоні і об'єкт безпосередньо в зоні. Сказано, що за облікову документацію 87-го року. Ні слова не сказано про облікову документацію 2015 року. 14-го. Ну, 14-го хай року. Тому, ну, але дивіться, я вам скажу інше. Я вам скажу другий момент. Я знову таки з цього питання говорив. І спілкувався. І навіть вихідні номери документів з області давав Якову Яковичу. Тому що він також чомусь дивно, але в березні місяці він перший раз чув про існування якихось там, я не знаю, ну не те, що перший раз, я не буду перебільшувати, але я йому конкретно, коли послав листа, коли йому послав паспорт, розумієте, так? Угу. Журналіст шле от якби керівнику, він тоді вже почав змінювати і почав змінювати свої власні, ну, якби рішення. Ну, це якось дивно виходить. Я не знаю просто, в чому тут проблема. От, може ви, Олександр Григорович, поясните, чому так вийшло. Можливо, це пов'язано з реформами, які відбулися півроку тому, і документація не дійшла частково до Міністерства культури України там півроку тому. В них лежить копія паспорта засвідчена. Мова тут вже немає йти про паспорт, це облікова документація. Мова йде про зони охорони пам'ятки. Це зовсім інша документація, яка визначає якраз ці зони. І, відповідно, вона є затверджена. Є графічний матеріал. На той час це така була процедура. І сьогодні не можна сьогоднішнє законодавство пристосовувати до того, яка була... Можна паузу, бо є дзвінок. Є дзвінок. Давайте послухаємо дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Алла. У мене таке питання. Зараз хочу запитати не про охоронні зони, а ось питання безпечності експонатів, які у нас зберігаються. Чи не вважаєте ви, що зведення такого будинку житлового висотного загрожує прямо безпеці збереження наших експонатів? Тому що у випадку якої-небудь небезпеки, хто буде відповідати за те, що ці експонати будуть знищені? Я маю на увазі, може виникнути пожежа в тій самій висотці, може цигарку скинути з балкона, а за все це безпосередньо дуже близько до нашого музею. І дуже близько, навіть не до самої пам'ятки архітектури, а близько до фондосховища має бути це будівництво. Ну, це те, от про що я говорив. Це п'ята категорія, знову ж таки. От чи не при чому тут? Ну, я маю на увазі не те, що чи не може, ну, гаразд, не так. Знову ж таки, чи не буде та новобудова
скажімо так, загрожувати функціонуванню музею? Отак наш глядач оце, напевне, мав на увазі. Ну, і чи не мав би проєктувальник, який відповідальний за винесення, ну, якби, категорії складності, ну, якби, брати це до уваги? Значить, ну, по двох параметрах. Так? Перший параметр – це протипожежні вимоги, і другий параметр – це можливе руйнування будівлі. Так? Перший параметр – протипожежні вимоги. Навіть до об'єктів фондосховища у нас там достатні віддалі. Там в районі 27 чи 28 метрів, ну, навіть 30 метрів от віддаль до самого фондосховища. Якщо мова йде про руйнування самого об'єкта, в нас в генеральному плані в комплекті ось визначено так називаємо жовті лінії, зони обрушення нашої будівлі. Навіть при повному руйнуванні, це 0,75 висоти, якщо не помиляюсь, будівлі самої, ось навіть при руйнуванні самої будівлі, ми з жовтими лініями додаткові споруди, тобто фондосховища, як там говорять, так, там, ну, ці крила, які виходять за саму будівлю краєзнавчого музею, ми їх не зачіпаємо. Тому навіть близько не буде відбуватися руйнування от ніяких, ніяким параметром, скажімо так. Не пожежею, не фізичним нищенням, а про те, що, наприклад, людина може кинути, ну, так само людина проходить в сквер, зайшла і щось кинула. Ну, та сама ситуація. Я зрозумів. Я хочу ще один коментар, бо багато просто є підготовленого матеріалу, але хотів би, щоб повернутися до історії питання. От Олександр Григорович частково його згадував. 2007-2008 рік, якщо я не помиляюсь, то тоді сесії приймали рішення стосовно відведення землі спочатку, а потім ну, стосовно передачі відповідно прокуратурі і потім українській групі. Хочу попросити режисерів для того, щоб вони вимкнули коментар Юрія Торгуна, який тоді був секретарем Рівненської міської ради, тим більше, що його вже сьогодні глядач згадував, тому прошу коментар Юрія Торгуна. У 2007 році до міської ради звернулися з прокуратури з проханням надати в постійне користування земельну ділянку на вулиці Толстого для будівництва житлового будинку. Так сталося, що дане питання проходило три сесії міської ради. Перший раз в липні 2007 року, де головував Віктор Анатолійович Чайка. Другий раз в серпні 2007 року, де головував Торгун. І третій раз в грудні вже 2008 року під головуванням Хамка. Спочатку виділялась земельна ділянка під будівництво будинку для прокуратури, але так як кошти, які мали бути виділені в зв'язку з настанням кризи 2008 року, заблокувалися, було прийнято рішення керівництвом прокуратури залучити інвестора до даного будівництва. Причому мені відомо і інвестор, і прізвище інвестора на той час, який приїхав з Києва, і який ще до моменту навіть заключення угоди з прокуратурою вже викупив для працівників прокуратури 10 квартир, не 7, не 5, як дехто зараз розказує, а іменно 10 квартир для працівників прокуратури. Причому це не для керівників якихось структурних підрозділів, а в основному для рядових працівників прокуратури. Відповідно до протоколів засідання, більшість депутатів проголосували за дане рішення. Всіх три рази. Я тільки можу сказати, що по першому питанню, чомусь я так пам'ятаю, що тільки один депутат утримався, а всі інші проголосували за. Ну, це так, щоб розуміти про те, що теперішні депутати от у нас голосували за громадські слухання, а от рішення у 2007-2008 році трошки приймалися по-іншому. До речі, Олександр Григорович, а чи пам'ятаєте ви от ту ситуацію, ту історію з тим триповерховим будинком?
Ну, ситуацію я пригадую, звичайно, тому що теж тоді був резонанс після того, як була виділена земельна ділянка для прокуратури. В засоб масової інформації теж пройшла ця інформація і були запити громадян. На той час прокуратура провела декілька нарад за участю фахівців і архітекторів, і спеціалістів галузі охорони культурної спадщини, де теж були промальовані і всі перерізи, і видові точки. Для цього спеціально Рівненська філія Дніпроміста зробила свої розробки. І все-таки прокуратура прийшла до рішення до того, що треба будувати трьохповерховий будинок. І відповідно була розроблена документація. Я її теж погоджував у 2008 році вже. Замовником виступала та сама організація, що й сьогодні. То фактично всі знали, в чому там проблема і чому саме така забудова має бути. Є дзвіночок. Доброго вечора вам. Алло. Добрий вечір. Доброго вечір. Як вас звати? Наталя. Дуже приємно. Мене Олексій. І ваше запитання? Громада міста хотіла бачити в центрі все-таки розвиток культурної сфери, музейної сфери. І чи можливо, чи бачить, попри всі будівельні якісь неузгодження, щоб саме там, в цьому центрі, розвивався музейний простір? Так само, як виставкова зала, чи... Вас є якісь пропозиції? У вас є якісь пропозиції стосовно вирішення даного конфлікту? Я розумію, ми всі хочемо, щоб місто розвивалося, хочемо проекти і так далі, але от у нас є реальний конфлікт, ми тут зібралися для того, щоб його вирішити, принаймні спробувати. Можливо, у вас є якісь бачення вирішення цього конфлікту? Якби будівельники повернулися обличчям до міста і зробили 2016 рік роком розвитку музеїв в Рівному. Ну, така, такий... Добра воля і добре побажання. Дякую, дякую. Дякую. Така емоція прозвучала. У мене, відповідно, є запитання. Ну, от ми говорили про 2008 рік, а в мене є, пане Андрію, до вас запитання. Вам відомо про дану ділянку, я так розумію, давно, тому що, принаймні, знайшов ваше прізвище у протоколі, який згадував голова пан Володимир Хомко під час сесії міської ради, протокол від 28.07.2011 року, це протокол містобудівельної ради. І на цьому протоколі між всіма рішеннями, тут, до речі, десь перелік з 15 прізвищ, так от між різними рішеннями під номером 4 розглядався проєкт, ну, точніше, пропозиція щодо будівництва багатоквартирного 9-поверхового житлового будинку на вулиці Толстого, 10. Ви виступали, відстоювали той проєкт. От пригадайте, будь ласка, ті слухання і, ну, точніше, ту раду, і що це було, що взагалі це відбувалося? Ну, я був тоді доповідачем по цьому проєкту, а ось нас теж група архітекторів розробляла цей проєкт. А ось ми, ну, до того часу, як подали проєкт на містобудівну раду, десь з ним працювали, мабуть, місяці зо три. А ось різні варіанти були розглядалися. І ось один із варіантів, який подобався всім. Ось і такі були попередні розмови з членами містобудівної ради, тобто показували цей об'єкт, що ось він такий буде, ось що вам подобається така подача матеріалу. Ось нами було прийнято рішення винести його на містобудівну раду, тоді була обов'язкова процедура. А ось і отримати якісь погодження, там якісь зауваження від всієї громади. Ось ми його винесли, були певні зауваження, ось незначні зауваження були, ми їх врахували в подальшому. Ось і в подальшому займалися розробкою вже робочого проєкту, яким в 2012 році пройшли погодження. Ось і в мене ось тут є висновок експертизи, позитивний висновок експертизи, який дозволяв будівництво на даній території 9-поверхового житлового будинку. Хочу наголосити, що з параметрами по загальних площах навіть більшими, ніж параметри нашого новопроєктуємого будинку. От єдине, що тут кількість квартир у нас була дещо практично така сама, 106 у нас зараз, 108, але загальні площі будинку були більші, бо квартири були більші трошки. Зараз оптимізували. Саме найцікавіше, що згідно цього протоколу рішення погодили, причому погодили, ну дуже багато цікаво, ну дуже багато різних людей, представників різних архітекторів. Олександр Григорович, от у мене до вас запитання, а звідки взялося от, ну, це 9-поверховий будинок, і як він взагалі міг взятись? І навіть не так, от звідки могли братися от такі, ну, якісь такі дивні рішення? Спочатку в 8-му році, потім от ми бачимо в 11-му році, зараз ми у 16-му році знову маємо проблему. Ми якось з вами говорили на тему історико-архітектурного опорного плану міста.
Чому ми до цього часу місто його не прийняло? І в чому тут проблема? Чому не прийняло місто, мені невідомо. Ми нагадували не один раз міській владі про необхідність розробки історико-архітектурного опорного плану. Але це той документ, який дає право, скажімо, вирішувати, чи яка та чи інша забудова може бути в історичному центрі. Оскільки місто Рівне – це історично населене місто, то згідно з законодавством, такому населеному місті має бути історико-архітектурний опорний план і визначений історичний реал з відповідною межею закріпленою. І відповідно має бути встановлений регламент використання забудови цього реалу. На жаль, в місті Рівному цього немає і довгий час, я так розумію, з різних причин він не розроблявся. Слава Богу, що в цьому році вже прийняли рішення про фінансування цього плану і я маю надію, що найшвидшим, як кажуть, чином буде це зроблено і все-таки встановлена така історична частина. От, до речі, про цей момент, про історико-архітектурний опорний план, я хотів би, щоб режисери підготували коментар Михайла Гоцура про ініціативи скласти історико-архітектурний опорний план, тому що ну, це не нова, виявляється, ініціатива, це не є ініціатива 2015 року, а виявляється, люди про це вже думали і говорили, і ледь не з 2003 року. Отже, прошу коментар Михайла Гоцура про історико-архітектурний опорний план. Кожен рік управління архітектури забивало в програму розвитку, економічного розвитку міста Рівного кошти на розробку історико-містобудівного обґрунтування, історико-опорного плану міста Рівного. Щороку ці кошти вони на бумазі не були, а на сесії, коли вже йшло розподіл коштів по сферах діяльності, їх, звичайно, не хватало. Ми їздили в Київ, я їздив вівсяник та призаступник. Їздили в Київ в Дніпроміст для внесення змін до генплану, це було 9-й чи 10-й рік, і плюс розробка історико-архітектурного опорного плану міста Рівного. Розділ документації до генерального плану, він не є документом для подальшого використання в роботі. Це є як попередні науково якісь дослідження, ну, так там і написано, і погодження вони і головним архітектором, і управлінням культури для подальшої розробки. Після того воно, відповідно, мали розробляти далі стадії, так як відповідно закону історико-архітектурний опорний план міста. Тому там і не ввійшло, мабуть, або по незнанню. Хоча в Київ подавались інформація по всіх пам'ятках міста і національного, і місцевого значення. Продовжуємо спілкуватися. Пане Микола, ви вже так від початку згадували, хочеться ще раз почути. А знову ж таки, оцей конфлікт, який був в лютому березні, чи намагалися ви спілкуватися з музейниками, чи намагалися ви йти на компроміс з громадськістю? Якщо так, то яким чином це відбувалося? Ну, ви частково згадували, але просто ну, є така думка про те, ну ви наполягаєте на тому, що має бути 12 поверхів. З іншої сторони, громадськість говорить, що треба шукати компроміс в поверховості, тому що та поверховість, яка 12 поверхів, вона є завеликою. Ну, який взагалі відбувався зв'язок от, між Стоградом, між вами і між громадськістю, між музейниками? І чи він відбувався взагалі? Ну, як знову ж таки, ми відразу ж, коли виникають якісь конфлікти чи інші ситуації, ми їх стараємося вирішити у межах того законодавства, в межах правового поля, яке діє на певний момент, і щодо тих відносин, яких це стосується. Якщо брати до уваги можливість самої забудови поблизу музею, то перед цим, так як у нас технічними умовами було передбачено, і наявність високих рівня ґрунтових вод і техногенних вод за рахунок пошкодженої каналізації, ми провели переговори, яким чином провести каналізацію до музею, розробили цю каналізацію. 10 днів техніка наша знаходилась на території музею. Керівництво музею було не тільки в курсі, ми були обговорили, яким чином має проходити каналізація, тому що музей до цих пір працює через септик. Відповідно, йшла розмова таким чином. Потім, 17 лютого, стався цей конфлікт, коли власне на територію проникли не зовсім законно
сторонні особи. Ми зупинили будівництво, самостійно звернулися до інспекції. Далі питання було винесено на сесію. Ми знову ж таки приймали участь у комісії. Ми спілкувалися з журналістами, з депутатами і з громадськістю. І наостанок я хотів би просто включити коментар Олександра Булиги, щоб почути другу сторону. От ви говорили про ваші ініціативи щодо каналізації, те, як він говорить, як він згадує оце все, що відбувалося в лютому березні. Отже, прошу коментар Олександра Булиги. Як тільки ми побачили, що якісь є певні рухи на цій території, ми почали виясняти, хто це. З великими труднощами ми дізналися, що це є відповідна компанія, яку ви назвали. Ось віднайшли керівника, з керівником говорили, ось що це на це треба дозволи відповідні, як це пам'ятка архітектури національного значення Міністерства культури. Ось, але тим не менш, певні роботи там техніка заїхала, і коли ми сказали, що цього не можна, ну вони кажуть, сказали, розумієте, що все ж таки ми цю техніку заберемо, але одну ніч вона в нас має переночувати, хай вона у вас постоїть. Ну тільки одну ніч вона перебула, далі вони забрали. Вони зробили на тій території, на території регулювання забудови, за територією музею. Що вони зробили, ми не знаємо. Коли навіть була ідея про створення благодійного фонду, то ні громадськість, ні музей, в першу чергу, покликано туди не було. То це було дивно. І на комісії також було сказано, що ми з музеєм, з директором будемо питання вирішувати. До цього часу, ну, якось, по суті, нас ігнорують. В даний час нам не було, третій стан непридатний, але нам не було заборонено її, значить, використовувати як музей. Ну, майже закінчується наша програма. Я єдине, що хочу просто звернутися. От, будь ласка, скажіть, Олександр Григорович, як ви бачите розвиток цієї ситуації, як можна її вирішити, і хто має відповідати от за те, що склалося? Ну, по-перше, я би рекомендував забудовнику повернутися до цільового використання земельної ділянки. Там написано «добудова багатоквартирного житлового будинку». Тобто, фактично, це той трьохповерховий будинок, який був погоджений, який був отримані відповідні документи. Якщо так написано в цільовому використанні, то, очевидно, треба відповідно до нього і поступати. Якщо, скажімо, зміниться призначення, то тоді можна буде будувати нову будову. Це те, що, як кажуть, стосується забудовника, просто рекомендація така. І те, що стосується взагалі цілому ситуації по місту Рівному, я би просто просив міську владу прискорити виділення коштів і все-таки захистити ті об'єкти, які в нас залишились. Тому що навіть з того списку попереднього, які в 2002 році було визначено інститутом розробників, вже деяких пам'яток просто немає, вони знищені. Середовище теж знищується. Ми отримуємо таку ситуацію, що місто Рівно взагалі прийдеться виключити із історичних. Дуже вам дякую. На жаль, немає часу. Дякую вам за те, що сьогодні завітали на програму. На жаль, немає часу. І було ще два коментарі, які ми, на жаль, також я фізично просто не встигаю вмикнути. Хочу на завершення сказати лише одне, що складно спрогнозувати майбутнє конфлікту навколо багатоповерхівки, однак за лаштунками протистояння громадськості і забудовником вже сьогодні можна чітко розгледіти чиновницьку недбалість та байдужість до виконання власних обов'язків. До зустрічі на телеканалі РТБ.